Питну воду жителям села Лебединське Волноваського району тричі на тиждень привозять благодійники. Село розташоване на лінії розмежування. З початку військових дій тут не працюють магазини, школа та дитячий садок. Скільки людей залишилося в селі та як вони виживають? Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Село Лебединське Волноваського району розташоване на лінії розмежування. Тут проживають понад 300 місцевих жителів. Через бойові дії в селі не працюють магазини, школа, дитячий садок. Три рази на тиждень людям привозять хліб, один раз – ковбасу та молоко. 64-річна Ніна стоїть в черзі до автівки, замовила собі буханку хліба. Прізвища не називає. По телефону дзвоним три рази в неділю. Якщо позвонив, хліб привезли. Якщо не заказав, хліба немає. В кранах води немає. От зараз пороставала снігова вода на крише. Три дні була тепла погода, нас бігало, понабирали у ємкості. Там, що, ну, от представ. Що таке дождєва вода? Чистиш і картошку дождєвою водою миєш. За словами пані Ніни, один раз на тиждень жінка їде до Маріуполя за продуктами. Поїдеш раз у місяць, сумку нагрузиш, нічого вкусного, пенсію туди вложиш в ту сумку і приїдеш. Соль, масло, сахар, вермишель, там, ну все береш, продукти всі. Води нету, медпункта нету, почти нету, ну нічого нету, поживаємо хто як може. За словами заступника Лебединського сільського голови Віталія Барікова, з початку військових дій в селі було пошкоджено понад 120 будинків, ранено та вбито трьох місцевих жителів. 5 сентября 2014 году я на коляске везла внука, у меня ДЦП, у него ДЦП, он плохо ходил. Вот мы попали под обстрел. Внучку сразу убила, а внук через час от кровопотери. Ну, кровь стекла за час, и он умер. Ну, а мне дали третью группу инвалидности. Осколки у меня везде. У меня в правой руке осколок, в правой два осколка, в левой руке осколок, в левой груди у меня два осколка. Сьогодні Любов Кожура прийшла до сільської ради набрати води. Тричі на тиждень питну воду сюди привозять благодійники. Надо как-то выживать, поэтому спасибо, что приезжают к нам, що воду привозять, що ми можемо як-то существувати. Ми возимо тричі в тиждень по 1000 літрів води. Влітку це було 5-6 тисяч літрів в тиждень. Зараз програма скорочується і у нас вона тривала впродовж одного року. Розпочали минулого року в лютому. Дану програму фінансують благодійні фонди Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів з Сполучених Штатів Америки. Вони перерахували нам близько 83 тисяч доларів. Завдяки цій сумі ми возимо воду впродовж майже року в 42 пункти підвозу води, це десь близько 20 населених пунктів. В Лебединському єдине транспортне сполучення – соціальний автобус від благодійників, який двічі на тиждень возить людей до Маріуполя. Соціальний автобус безкоштовно вивозить людей в місто для вирішення різних соціальних питань, для закупок медикаментів і повертає людей в населений пункт. За словами Василя, даний проєкт для жителів Лебединського закінчиться в березні цього року. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на ЮА Донбас.